Відомий американський адвокат і політичний активіст минулого століття Ральф Нейдер вважав, що головне завдання лідера у тому, щоб ставало більше лідерів, а не тих, хто сліпо йде за ними. Право на успіх і на те, щоб бути першим, дається кожній людині від народження. Активісти міської асоціації дитячих організацій зрозуміли це ще змалку. Ці діти, які з півоберта заводять зал і випромінюють позитив, здатні зарядити своєю енергетикою і інших. Мы знаем, что у детей лидерство всегда ярко выражено. В детской среде всегда кто-то увлекает за собой всех остальных. И использовать это движение, наверное, очень удачно в нашей работе, потому что бесконечные нотации на тему «так делать нельзя», наверное, на детей так не влияют, как влияет увлечение каким-то общим делом. Цей форум, організований спільними зусиллями освітян і правоохоронців, проходив під гаслом «Від формування моральних цінностей до виховання правосвідомої молоді». Головною його ідеєю було висвітлення співпраці двох галузей у виховній та профілактичній роботі. Я думаю, що результати є. Они позитивные. Сегодня снижение преступности детской мы констатируем по результатам прожитого года, скажем так. Но я думаю, большие результаты будут видны годы спустя, да? Когда эти дети, эта молодежь подрастут, станут кем-то. В конце концов, это наше будущее, это наша с вами старость. И вот тогда мы поймем, что все, что мы делали сегодня, было сделано не зря. Не караючі та виховні, а дружні і довірливі стосунки мають бути між дітьми, педагогами і правоохоронцями, впевнені всі учасники форуму. Діти абсолютно відкриті до щирого ставлення і з задоволенням підтримують будь-яку цікаву ініціативу. А щоб добру ініціативу не перехопив лідер із позначкою «мінус», необхідно залучати тих, хто ще вагається між добром і злом, до дитячих організацій. Ми хочемо зупинити кримінал, зупинити преступлення, які совершають, ну, допустим, підростки. Ми проводимо профілактичні роботи. Для того, чтобы тоже завлечь всех и сделать всех счастливыми. Концертний зал у Центрі дитячої та юнацької творчості «Дружба» заповнили делегації з усіх районів міста. На сцені виступали лідери міської асоціації дитячих об'єднань, агітбригади, активісти учнівського самоврядування та шкільні команди КВК. Ми завжди на позитиві, рухаємось лише вперед, тримаємо руку на пульсі життя, завжди в ході усіх заходів, що у нас скоїться в місті, і ми завжди про все це знаємо і налаштовуємо усіх своїх однокласників, сверстників, тих, які знаходяться в нашому окрузі, на цю роботу нашу спільну. І хочу ще сказати, що такий от форум – це лише один із заходів того, що ми зараз робимо. Нехай від піонерської організації та тимурівського руху декому віє нафталіном. Проте діти, які допомагають стареньким, грають у юних пожежних або даїшників, займаються спортом чи творчістю, виглядають набагато органічніше, ніж їхні однолітки під час чергового приводу до кримінальної міліції.